друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. А досьє шпіона сьогодні опублікував фото та відео знищення російських ЗРК С-300 С-400 на території Білгородської області РФ у період 1-2 червня 2024-го. Як стверджують автори каналу, техніка була знищена у Дамер Хаймерс. Ймовірно, це був перший або один із перших ударів по військових цілях на території РФ американською зброєю. 31 травня держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що президент США Джо Байден офіційно дозволив Україні застосовувати американську зброю для протидії російській агресії, зокрема для ударів по цілях на території РФ. Продовжується третій день вогневого ураження Білгорода. В російському Білгороді прогриміло декілька потужних вибухів. Декілька вибухів прогриміли у місті після запуску ракет С-300 по Харкову, який знаходиться недалеко від Білгорода. Відео з вибухами публікують місцеві жителі. Повідомляється про 9 потужних вибухів. У той же час партизанські телеграм-канали зазначають, що якраз ці звуки – це удари по місцях розташування російських пускових установок. Цікавий той факт, що декілька днів тому стало відомо, що словацькі винищувачі Міг-29, які Україна отримала минулого тижня, вже захищають Харків. Це не звичайні радянські Міги, а модернізовані під стандарти НАТО, що дає змогу використовувати натівські ракети і робить ці винищувачі більш смертоносні. Від Білгорода до Харківської області 30 кілометрів. Не виключено, що українська авіація тепер буде утюжити у відповідь терористів, які обстрілюють Харків комплексами С-300. Крім того, росіяни бідкаються через атаки дронами та нібито з РСЗВ «Хаймарс». Незалежні аналітики заявили, що на території Білгородської області знайшли уламки ракет до «Хаймарс». Однак дальності цих снарядів недостатньо для ударів по Росії. У щоденному зверненні для 24-го каналу військовий експерт, льотчик, інструктор та полковник ЗСУ в запасі Роман Світан зауважив, що ударів завдали 80-кілометровими ракетами М-31. Напередодні США офіційно дозволили Україні використовувати «Хаймарс» для ударів по Росії в районі Харкова. Військовий експерт переконаний, що діяльність, дальність цих ракет для ударів по Росії є недостатньо. Річ у тім, що 80-кілометрові снаряди не дістануть до російських установок С-300. Їх окупанти розташовують за 100 кілометрів від Харкова. Щоб їх дістати, потрібні «Атакамс» хоча б 100 милі, щоб накрити пускові установки С-300 та С-400. С-400 ще далі можуть стояти, наголосив полковник запасу. Світан переконаний, що питання не розв'язане і треба далі тиснути саме на Білий Дім, щоб ЗСУ дозволили використовувати «Атакамс» для ударів по Росії. Мовиться про безпосередньо президента Джо Байдена, держсекретаря Ентоні Блінкена, радника президента з нацбезпеки Джека Салівана та директора ЦРУ Вільяма Беренса. Оптимальний варіант – підключити ще європейські структури та лідерів аж до показового використання їхньої зброї, підкреслив військовий експерт. У травні ЗСУ зробили рекорди зі знищення ворожої артилерії – 1160 одиниць. Світан пояснив, що ліквідація російських установок йде під час контрбатарейної боротьби. Зараз є достатня кількість боєприпасів на небезпечних напрямках, а також FPV-дронів. Також допомога авіації, яка зараз наша армія. Авіація посилила роботу по російській артилерії, плюс групи ССО, які виконують завдання у тилу противника, наводячи на коригуючий вогонь, тобто комплексний підхід до бойових дій, особливо на харківському напрямку. Це вже видно і дає результати, підкреслив полковник запасу. Це відстежується як у ліквідації техніки, так і живої сили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!